Щодо аксесуарів ще скажу. Окуляри замовляла шапки, замовляла чехли для телефону. Ну, бувають різні варіанти, звичайно, вони не дуже дорого коштують, і відповідно можна і не вгадати тут. Звичайно, про суперякість щодо окулярів я не раджу купувати, тому що це таки наш зір і може постраждати, якщо там неякісний пластик, наприклад, да, а не скло. Ну, шапки можна купувати сміливо, я взяла багатенько собі і, в принципі, задоволена, класна річ. А щодо, знову ж таки, чохлів на телефон, то, ну, треба все ж таки сподіватися, що потрапить гарний чохол, але бувають і промахи. Як у мене був такий, я сріблястий замовила, але він виглядав просто настільки дешево, що я з ним попрощалась.